А щеплення коронаваком, а бустер – Файзером або Модерною. У МОЗі розказали, які ковід-сертифікати українців визнаватимуть у Євросоюзі. У документі буде інформація лише про останнє щеплення. Тож, якщо основний курс вакцинації зроблений препаратом, який не визнали в Європі, а бустер тим, що визнали, то з таким сертифікатом пускатимуть за кордон. У відомстві також нагадали, після третього щеплення сертифікат діятиме ще 270 днів. Вакцина від Омікрону буде готова вже у березні. Про це заявив генеральний директор компанії Pfizer Альберт Бурла. Наразі компанія почала виробляти перші дози препарату. Каже, нова вакцина захищатиме і від інших відомих нині варіантів коронавірусу. Ну, ми продовжуємо говорити на цю актуальну тему коронавірусу, пандемії, які, на жаль, нікуди від нас не йдуть. Однак ми продовжуємо жити, продовжуємо боротися та протидіяти. І відповіді на це ми дізнаємося у Ігоря Кузіна, заступника міністра охорони здоров'я. Доброго ранку. Пане Ігорю, доброго ранку, доброго здоров'я вам. Так, колеги, доброго ранку. Навзаєм. Пане Ігорю, вже заявляли у Міністерстві охорони здоров'я, про це говорили ми щойно, про те, що вже можна вакцинуватися третьою дозою вакцини бустерною, і вона буде визнаватися, зокрема, і у європейських державах. Як краще робити взагалі цей бустер, так, від 6 до 9 місяців, яким категоріям громадян в першу чергово необхідно це робити? Ну і загальне таке питання, відповідь на яке очікують усі. Скільки ще лютуватиме ковід? Так, ну якщо ми будемо казати про бустерну дозу, то вже 6 січня було дозволено усім повнолітнім, в кого після проведення повного курсу імунізації вже пройшло 6 місяців, робити бустерну дозу. Раніше, до нового року, бустерну дозу було дозволено робити лише медичним працівникам, співробітникам закладів інтернатного типу та особам 60+. Зараз, 6 січня, цей дозвіл він є і поширюється на усі категорії населення. Під час проведення бустерної дози, звичайно, перевагу надаватимуть МРНК-вакцинами, тобто це вакцина Moderna або Pfizer, в незалежності від того, якою вакциною була щеплена людина до цього. На ті, які отримали два щеплення вакциною CoronaVac, рекомендовано вводити бустерну дозу вакциною Pfizer. Найближчим часом очікуємо також появи нових досліджень, тому, можливо, буде вже дозволено також робити Moderna, але, скоріше за все, що вже починаючи з квітня-травня місяця 2022 року. Якщо ми будемо казати про те, яким категоріям осіб бустер показаний, то дійсно переважно бустер мають зараз робити перш за все медичні працівники, тому що вони переважно найперші, хто будуть стикатися з випадками, які пов'язані з саме ковідом, який викликаний штамом Омікрон, та працівники об'єктів критичної інфраструктури, оскільки ми дійсно розуміємо, що ті країни, які стикаються з спалахом на фоні штаму Омікрон, найперше страждають об'єкти критичної інфраструктури за рахунок того, що велика частина людей може бути вилучена з виробництва або з таких об'єктів. Безумовно, ми коли, до речі, говоримо про розвиток економіки, так само згадуємо про епідемію, бо вона безпосередньо впливає на це. Одне питання у мене, додам перед цим одну цифру, 41 тисяча українців вже отримали бустерну дозу. Про це свідчить свіжа статистика Міністерства охорони здоров'я. Ми до того, як долучити вас до ефіру, розповідали про заяву компанії Pfizer, яка сказала, що в березні вже зможе презентувати вакцину проти Омікрону і проти тих штамів, які вже були попередньо. Ми, як держава, коли зможемо отримати ці ліки, якщо вони будуть дозволені для використання? Це вакцина, і по суті мова йде про омікрон-специфічний бустер або про омікрон-специфічну вакцину. Зараз Україна має контракт з компанією Pfizer на поставку 25 мільйонів доз вакцини. Є певна гнучкість в цьому контракті, тому якщо буде проведено адекватну кількість клінічних досліджень, буде доведено ефективність, то уряд буде розглядати питання переформатування частини цього договору на поставку специфічного саме Омікрон специфічного бустеру. Але зараз поки в нас немає остаточно підтверджена інформація про це. Розуміло. Пане Ігорю, аналітики Українського центру охорони здоров'я, вони прогнозують цього року, 22-го, дві хвилі коронавірусу. Це, зокрема, і там близько 3 мільйонів людей, які захворіють, і там якась ще 1000 смертей також прогнозується. Як ви вважаєте, чи можна спрогнозувати особливо смертність, і які ваші прогнози в міністерстві?
Ну, стосовно двох хвиль, то я схильний до того, щоб дійсно поділяти такі прогнози. Ми дійсно розраховуємо на те, що починаючи з другої половини січня і майже до квітня буде підвищені рівні захворюваності на коронавірусну хворобу, і вони будуть частково пов'язані також з циркуляцією штаму омікрон, і також хвиля, яка в рамках осіннього підйому захворюваності, вона є також вже, напевно, рутинною для нас усіх. З приводу кількості смертей в нас більш оптимістичні про такі прогнози, тому що ми дійсно розраховуємо на те, що в 2022 році вакцинованим мають бути біля 70% дорослого населення, а зараз вже 48% дорослих українців отримали принаймні одне щеплення, 45%. Пане Ігорю, ви зауважили за вакцинацію дорослих, і вже у МОЗі повідомили про те, що будуть щеплювати дітей віком від 5 років. Розкажіть детальніше, коли розпочнеться і хто підпадатиме, яка категорія дітей? У світі вже активно з'являються наукові дані, які також говорять про те, що вакцинація дітей від 5 і до 12 років, вона є рекомендованою з огляду на можливість важкого перебігу коронавірусної хвороби, особливо якщо є супутні важкі захворювання. Офіційно Національна технічна робоча група з питань імунізації це питання ще не розглядала. Ми плануємо, що це питання буде розглянуто в другому кварталі 2022 року, але переважно тому досвіду країн, які вже запровадили подібну практику, мова йде про добровільну вакцинацію за бажанням батьків, у тому випадку, якщо дитина має важкі супутні захворювання. Перевага буде надаватися саме цій категорії. Зрозуміло. 10 січня в світі діагностували новий рекорд зараження COVID-19 новим штамом омікроном взагалі в світі. 2 мільйони 809 тисяч 570 нових випадків, що є рекордом. Як я вже сказав, найбільше нових випадків у Сполучених Штатах виявили, Франції і Італії. Разом з тим, ми мали раніше заяву міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка минулого року про те, що готові вакцинувати 70% населення України. На жаль, цього етапу не вдалося досягти в 2021 році, тому що, зокрема, є ще і така цифра. 56% опитаних українців, фонд демократичної ініціативи ставив питання українців щодо їх ставлення до вакцинації, сказали, що не хочуть вакцинуватися. 56%. Як я розумію, зараз проблема не в тому, що вакцин немає, а в тому, що люди бояться. Як переконати оці 56% все ж таки імунізуватися? Ну, по суті, коли ми будемо казати про певні цілі, то я би хотів сказати, що основна мета в нас була 40% дорослих українців до кінця 2021 року і 70% дорослого населення до кінця 2022 року. Зараз ми бачимо дійсно, що по деяким містам, по деяким областям вже є доволі високі показники. Наприклад, Київ вже понад 70% двома дозами вакциновано населення дорослого. Частина областей також є саме лідерами. Для переконання людей ми використовуємо різні підходи. Особливу увагу звертаємо на найпоширеніших міфах, такі як наявність супутніх хвороб, які начебто є протипоказами до проведення вакцинації, роз'ясненнями щодо можливих несприятливих подій після імунізації. І також основний акцент в 2022 році для нас буде переважна і дуже швидка вакцинація осіб пенсійного віку 60+, як було наголошено вчора і на усіх наших селекторних нарадах, будуть курсувати спеціальні такі мобільні бригади, які будуть залучати проактивно вакцинувати 60+, або населення, яке мешкає в віддалених сільських регіонах. Тобто це вразливі категорії населення. Пане Ігорю, вже багато людей, майже 8 мільйонів, здається, скористалися ковідною тисячею. Ще є повідомлення про те, що вже буде фізична картка, є підтримка, якою можуть скористатися люди і витратити вже на розширений перелік категорій там, продуктів, товарів або послуг. Ось, однак тут головне пам'ятати, що це не про гроші, оця є підтримка, оця тисяча, а це головне про здоров'я громадян і це і про його збереження. Однак вже є такі думки, зокрема, серед народних депутатів, до прикладу, народний депутат від фракції «Опозиційна платформа за життя» Юрій Павленко називає ковідну тисячу псевдопроектом і вважає, що гроші, перш за все, потрібно перераховувати незахищеним категоріям населення.
По суті, з приводу програми є підтримка. Я би хотів зауважити, що основний фокус цієї програми було саме спрямування на підтримання бізнесу, який найбільш страждає від обмежень, карантинних обмежень або від коронавірусної хвороби. Тому дійсно, якщо ми подивимося по статистиці, то принаймні заклади культурної сфери або кінотеатри – це у тому числі той бізнес, який підтримується в рамках такої тисячі. В рамках ініціатив, які підтримуються Міністерством охорони здоров'я, ми зараз працюємо над питанням використання можливості використання цієї програми в рамках програми забезпечення ліків для того, щоб люди, отримавши таку тисячу, мали змогу використовувати її на закупівлю ліків для лікування хронічних захворювань. Але ще раз хотів би наголосити, що основна функція цієї програми – це дійсно підтримка бізнесу, який найбільше страждає від коронавірусних обмежень. Дякуємо вам. Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я України, а також головний державний санітарний лікар, був з нами на зв'язку. Вкотре говоримо про вакцинацію, про її необхідність, а також про нові виклики, які пов'язані із пандемією та вірусом COVID-19. Дякуємо вам, пане Ігорю.